Це всього лише інтерв'ю для газети. У мене до вас є кілька питань. Містер Грей чекає на вас. І як він тобі? Він був вічливий, вольовий, розумний. Від нього було не по собі. Що вас цікавить, крім роботи? А вас? Я хочу знати про вас більше. Ви не дізнаєтесь нічого цікавого. Гляньте на мене. Дивлюсь. Чим ви пояснюєте свій успіх? Тим, що я контролюю абсолютно все, міс Стіл. Це, мабуть, дуже нудно. Я не в змозі лишити вас саму. То не лишайте. Я дуже складна людина. Краще тримайте дистанцію. Романтика – це не моє. Мої смаки доволі незвичні. Ви не зрозумієте. Просвітіть мене. «50 відтінків сірого».